вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні о 15:30 у Тернопільській філармонії відбудеться нагородження добровольців області. Захід присвячений до Дня добровольця, який відзначають сьогодні, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Учасник Революції Гідності, студент Тернопільського медичного університету Сергій Коновал у 2014 році вирушив на схід добровольцем. Медичної служби ДУКу. Чому він вирішив стати добровольцем та чим займався після перебування на сході, розповість Богдан Боденчук. Доброволець – це людина, яка просто-напросто жертвує своїм часом, силою, енергією, особистим життям для того, щоб зробити краще життя в країні. Доброволець Сергій Коновал показує світлини 2014-15 років зі Сходу. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям Станиці Луганській, Шасів, селі Піски біля Донецького аеропорту. Тобі саме основні такі важкі завдання, які в мене було, це був кінець 14-го, початок 15-го року. Саме таке було складніше, це в принципі в Пісках. Знаходитися довше, ніж 10 хвилин вище землі було край небезпечно для життя. Стабільно раз в день когось треба було проводити евакуацію, але різні були випадки, були складніші, були легші, були травми на місці життя. Сергій Коновал у 2018 році приєднався до волопробігу «Чумацький шлях». Тоді 8 українських велосипедистів, серед яких були 3 ветерани АТО, проїхали 10 тисяч кілометрів Канадою та США. Подорожуючи, вони розповідали про події на сході України, зустрічаючись з українською діаспорою. Учасники велопробігу зібрали 10 тисяч доларів на допомогу ветеранам АТО та частину дитячому будинку. Їхня поїздка тривала 100 днів. Я коли знав про цей велопробіг, я вирішив долучитися через те, що це, по-перше, можливість допомогти багатьом людям. Ми допомагали переселенцям з Донецької, Луганської області і сироті. Артем його звали, батько загинув на сході, а живе без матері, з дідом. От, і ми, в принципі, збирали кошти для них. Ну і крім того, що це хороше місце, благодійно. Зараз хлопець займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. Це фільм спогад про їхнє життя. Як вони в першу чергу розказати, хто вони були. От для людей через те, що проблематика я бачу в тому, що от вже 2019 рік, і для багатьох людей вони якось забувають про те, що насталі йде війна. У 2020 році разом з учасниками велопробігу «Чумацький шлях» Сергій Коновал на велосипедах планує об'їхати Австралію. Богдан Боденчук, Юрій Багрій. Новини. День українського добровольця відзначають в Україні з 14 березня. В цей день 2014 року перші 500 добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону. Батальйон на початку квітня 2014-го передислокувався на Дніпропетровщину і отримав назву «Дніпро-2». 17 січня 2017 року депутати Верховної Ради України проголосували за постанову про встановлення Дня українського добровольця. У зв'язку із проведенням ремонтних робіт не буде світла у 36 населених пунктах Тернопільщини. У Бережанському районі в селах Нараїв, Писарівка з 10 до 16:30. У Гусятинському районі у селах Верхівці, Вікно, Кинахівці з 9 до 17. У Збаразькому районі у Вишнівці з 9 до 13 години. У селі Ліски Залужанські з 9 до 17. У селах Тарасівці, Олишківці, Оліїв, Гаї за Рудою та на хуторі Вівся з 9 до 17. У Ланівцях з 9 до 17 години. У Монастириському районі, у селах Нова Гута і Задарів з 9 до 17, у Монастириських та в селі Григорів з 10 до 16, у Підволочиському районі, в Токах, Скориках, Панасівці з 9 до 16, у Козівському на хуторі Нетреба з 10 до 17 години, у Кременецькому районі, у селах Старий Кокорів, Старий Почаєв, Будки з 10 до 16 години, у Підгаєцькому районі, в селі Голгоча з 9 до 17, у Шумському районі, у Бірках та Соснівці з 9 до 17. В Тернопільському районі світла не буде в Настасові і Чистилові до 24 години. У Чортківському районі, у Кривенькому та Сосулівці світла не буде з 9 до 16, в Чорткові з 8:45 до 16:45, у Капустинцях з 9:45 до 16:30. Про відключення електроенергії повідомила речник комунального підприємства «Тернопільобленерго» Наталя Лисак.
артилерійські снаряди 76-го калібру часів Другої світової війни знайшли у двох селах з Березького району. Це сталося вчора близько 18-ї години вечора. Вибухонебезпечні предмети виявили у приватному господарстві у селі Сировари та у полі поряд із Богданівкою. Сьогодні їх знешкодять, повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Василь Трач. І на цю годину в мене все. Ми зустрінемось з вами о 8-й.